Всім привіт, ще раз доброго ранку. Вітаю вас на вебінарі Java Magia, або як працює Reflection API і генерація байткоду. Мета нашого сьогоднішнього вебінару насправді не скільки навчитися писати чи щось написати, скільки змінити своє ставлення до своєї роботи, до коду, і в тому числі до Reflection API. Як на мене, це ключовий момент в житті розробника, коли твоє ставлення до роботи зміниться. Психологічно ти починаєш по-іншому сприймати інструменти, з якими ти працюєш. Оцей ключовий момент настає, коли ти перестаєш сприймати інструменти, з якими ти працюєш, як магію, а починаєш їх сприймати як простий код, який сам можеш написати. І задача нашого сьогоднішнього вебінару – зробити так, щоб ви, по-перше, перестали сприймати фреймворки і бібліотеки як магію, по-друге, зрозуміли, як вони працюють, ну і в майбутньому випрацювали навики, які дозволять вам ефективніше працювати з цими фреймворками. Бо я переконаний, що крім психологічного, це також і прикладна користь. Тобто, коли ви дійсно розумієте, як працює Spring чи Hibernate, вам набагато простіше працювати з ним, вирішувати якісь проблеми, якщо є, вирішувати ексепшени, баги, оптимізації і так далі. Тому поки люди ще підключаються, в першу чергу давайте будемо знайомитись. Кидаю вам лінку сюди в чат в Zoom на Figma. Там буде дошка, де вам треба намалювати один стікер. Тут вам треба створити стікер і дати відповідь на одне питання. Яка саме Java Magia лякає вас найбільше? Поки що люди ще підключаються. Гляну кілька стікерів. Декого не лякає нічого, це окей. Когось лякає глибоке розуміння Reflection API і розуміння кращих практик, як його використовувати, наскільки я зрозумів. Тут є проксі, когось взагалі лякає Java, з Reflection API, нічого, Spring Data, JDay, Hibernate, все, треба вивчити більше. Окей, ну дивіться, когось Reflection API і магія Java взагалі не лякає, це окей, напевно, треба просто, якщо ви тут глибше зрозуміти, як воно все працює, але однозначно для великої кількості людей, фреймворки, з якими ми працюємо, вони є магією, і я бачив з практики не один раз, як люди уникають розбиратися з якоюсь штукою, бо вона здається їм дуже складною, і вони, наприклад, намагаються закрити таску максимально швидко, не розібравшись з тим, як воно працює, і молячись, щоб ніколи більше в житті їм не попала таска з цим куском коду, де є якась магія, якої вони не розуміють. Я вважаю, що в своєму страху треба йти на зустріч, і ми сьогодні будемо цим займатися. Назва нашого вебінару Java Magia, і порядок денний у нас сьогодні такий. Ми починаємо зараз і будемо працювати 3 години. Перша частина – це вступ до магії Java. Тут ми поговоримо, почнемо, як зазвичай, з того, як вам отримати максимум від свого навчання. Потім буде коротенький квіз на основи, щоб зрозуміти, на чому ми стоїмо. Поговоримо про memory model metaspace, потім зробимо малесеньку вправу для розминки. І в першій частині, в першій годині ми будемо писати простеньку версію Джексона. Тобто сьогодні ми будемо розбирати Java магію повністю на практиці, вирішуючи типові задачі. Продовж першої години будемо писати Джексон. Далі, друга година – це вже базова магія з Reflection API. Поговоримо про анотації, і потім будемо писати простеньку версію Hibernate як наступну вправу, наступну практичну задачу, щоб глибше розібрати Reflection. І в третій частині поговоримо про Advanced магію і про CGLib. Тут ми будемо робити простеньку версію Spring Application Context і створювати проксі, використовуючи CGLib. В кінці поговоримо коротко про альтернативи рефлексії і залишимо час на Q&A. Кожна секція – це одна година, ми працюємо по цих пунктах і в кінці години залишаємо собі час на перерву. Починаємо з Introduction до магії, потім переходимо до базової магії, потім переходимо до Advanced магії. Перед тим, як почати, по-перше, рекомендую вам робити нотатки. Це класна штука в будь-якому випадку, чи ви читаєте, чи проходите відеокурс. Я думаю, що якщо ви працюєте собі звичку робити нотатки, це на якийсь відсоток уже збільшує вашу ефективність навчання. Друге, наше заняття буде проходити активно, як кожне заняття. В рамках заняття ви будете робити різні задачі, зокрема писати код. Тому відкрийте ідеї, будемо писати. Далі, якщо у вас є запитання, залишайте їх, будь ласка, у розділі Q&A section в Zoom. Не в чаті, а в Q&A, вони там залишаться, інші зможуть проголосувати, там лайкнути ваше питання. Щоб 3 години працювати, обов'язково потрібна вода, свіже повітря. Подбайте про це. І якщо у вас
Для швидких реакцій в Zoom є така штука, як Reactions. Ви можете поставити лайк, якщо вам щось подобається, чи поставити якусь іншу штуку, якщо у вас кипить мозок. Це форма фідбеку, скажімо так, щоб я краще розумів, як вам заходить або не заходить. Переходимо до короткого кусочку про ефективне навчання. Я говорю про це на кожному занятті, на кожному вебінарі, на кожному тренінгу, бо це важлива штука, це ваше прискорення. Чим краще ви вчитесь, тим швидше ви рухаєтесь в плані свого навчання, в плані розвитку кар'єри, тому важливо постійно старатись збільшити ефективність свого навчання. Ключова річ – це почати думати не про навчання, як не про навчання, а як про тренування. Те, що я вам завжди рекомендую робити, бо коли ви думаєте про тренування, ви думаєте про практику. Зазвичай так у людей асоціація. А коли ви думаєте про навчання, ви думаєте про теорію, там читати, дивитись, слухати. Тому перше – це почати оперувати словами «тренуватись», а не «вчитись». Друге – навчання – це зміни в мозку. І вони бувають двох типів – хімічні і структурні. Хімічні стосуються короткострокових покращень. І коли ви щось починаєте вчити перший там, чи другий раз, мозок працює таким чином, що він змінює концентрацію певних речовин, покращує за рахунок цих речовин зв'язки між тими чи іншими нейронами, і у вас починає получатися якась штука краще. Але це тільки перша частина. Для того, щоб у вас реально сформувалися знання і навики, вам потрібні структурні зміни, які стосуються довгострокової пам'яті і довгострокових покращень навиків. Щоб сформувалися структурні зміни, вам потрібно практикуватись і повторювати. Оце одна з ключових штук. Люди, коли щось вчать, наприклад, навіть сьогодні, от ви будете дивитися на Reflection API, як ми будемо писати проксі, якщо це для вас вперше, ви подивитесь, ну, прикольно, зрозуміло. І якщо ви просто на цьому етапі залишите, то через якийсь час ви забудете, як воно все працює, і користь буде невелика. Тому потрібно продовжувати, практикуватися і повторювати. Далі. В нас, насправді, в Enterprise Java, і у вас в голові є багато тем, і, наприклад, сьогодні ми будемо говорити про різні штуки, там, анотації, лямбда, reflection, memory model. І є кілька речей. Перше, це чим більше зв'язків у вас в мозку, тим сильніші знання. Тобто, якщо ви про якусь штуку знаєте тільки з одного боку, і вона більше ні з чим не пов'язана, вона дуже ізольована і ні з чим її не асоціюєте, ці знання дуже слабкі. Чим більше асоціацій, чим більше зв'язків з іншими штуками, тим сильніше у вас знання. Це перше. І друге, чим більше ви практикуєтесь, тим сильніші ці зв'язки стають. Що означає, що вони сильніші? То означає, що вони повільніше будуть вивітрюватися. Постійних знань не існує, будь-що, що ви вивчаєте, а потім перестаєте використовувати, ви починаєте забувати. Просто чим сильніший зв'язок, тим довше він буде існувати. А посилювати ці зв'язки можна практикою і повторенням. Тому, як основний ключ, це треба пам'ятати, що нічого не є настільки ефективним, щоб допомогти вам вчитись, як практика. Окей? Я мрію про той день, коли для всіх людей це вже буде очевидно, і всі будуть якби апріорі сприймати то, що щоб вчитись, потрібно практикуватись і повторювати, і не треба буде про це трендіти кожного разу. Але наразі ми ще дуже далеко від цього моменту, тому я буду трендіти кожного разу. Далі. Починаємо оцю першу частину, першої години – це вступ до магії. І тут треба поговорити про основи, які Java нам дає для цієї магії. І щоб ці основи перевірити, скажімо так, я запущу вам маленький квіз, щоб ви чуть-чуть підгрузили контекст, а я подивився, наскільки ви добре розумієте основи. В цілому виглядає, що більш-менш непогано. Звичайно, всюди є помилки, але наче більшість людей відповідають правильно. Хоча в останньому питанні все-таки 25 людей помилились, ну і це великий відсоток, 58%. Окей. Цей квіз для того, щоб підгрузити собі контекст. Ми зараз, коли будемо говорити про базу магії, то будемо говорити і про memory model, і про анотації, і про дженерики. Тому от такий квіз, щоб трохи розворушити свої зв'язки в мозку. Так, давайте поговоримо далі про memory model. Приблизно і спрощено діаграма пам'яті в GMM виглядає так. У нас є блок, який називається MetaSpace. Він зберігає інформацію про класи, методи, анотації, дженерики, метаінформацію, по суті. Є стек. Стеків кожного потоку – це структура даних стек, реальна, в яку кладуться виклики методів, ну, стек-фрейми, в які там копіюються все, що нам потрібно для виклику методу, тобто це аргументи і локальні зміни. Є хіп, який найбільший кусок пам'яті, він шариться між усіма потоками,
І ми з стеку посилаємося на хіп, і в хіпі у нас, крім там інстансів, є ще, наприклад, дані garbage collector, йому теж потрібно зберігати якісь дані, щоб побудувати граф, ну, і знати, що йому там треба виділяти, що ні. Є ще окремо, наприклад, там JIT compiler, який працює для оптимізації. Ми зараз це вникати не будемо. Якщо ви не знаєте, що таке JIT compiler, можете потім загуглити, почитати. Але нас цікавить зараз найбільше це Metaspace. Бо для багатьох людей Metaspace – це штука, яка в Java є, але яку ми ніби не використовуємо. Ну, стек і хіп зрозуміло. Типу, кожен раз, коли ми викликаємо метод, ми використовуємо стек поточного потоку, який викликає метод, ну і хіп теж там все зберігається. От для чого Metaspace не дуже зрозуміло. Тому зараз така вправа для розминки. Відкрити, будь ласка, IDE. Перевіримо, наскільки ви розумієте, як працює пам'ять в Java. Вам треба написати код, який кидає Stack Overflow Error, і код, який кидає Out of Memory Error. І на це у вас теж є 2 хвилини. Якщо ви вже зробили, напишіть, будь ласка, в чат 2 цифри. Перше, скільки рядків коду вам треба було, щоб першу помилку викинути. І друга, скільки рядків коду вам треба було, щоб другу помилку викинути. Не рахуючи там main, public static, void main, а конкретно вже коду, який помилку кидає. Окей. Якщо ви добре розумієте Java, то ви розумієте, що при виклику метода аргументи метода копіюються в стек кожного разу. Тому, наприклад, якщо ви просто напишете main і передасте args і запустите, то цей метод буде викликатися рекурсивно, і аж поки не вилетить stack overflow error. Окей? Так само, якщо ви знаєте, що зберігається в хіпі, то найбільшу штуку, яку можна зробити, це там масив new long, наприклад, який буде на, ну, я не знаю, наскільки в мене вийде, на візьмемо, наприклад, на 10 мільярдів елементів, так точно навіть не можна. Давайте на мільярд елементів спробуємо. Так, от, out of memory. Java heap space, окей? Це наче і просто, але от для декого це стопор, типу, як отримати stack overflow error, чи як отримати out of memory error. Справді просто, але якщо ви добре розумієте, що таке memory model, окей? Так, продовжуємо працювати. Переходимо зараз до практичної роботи з Reflection API. Я пропоную почати з проблематики в коді. Ми будемо сьогодні говорити в першій годині про JSON і про JSON-мапери. Я припускаю, що всі працюють чи працювали з JSON-ами, тому якби особливо чогось говорити не треба, але можна створити, наприклад, тут якийсь умовний JSON. Скажемо, це буде в нас JSON якогось юзера, називаємо його Jackson, last name, в нього буде mapper, і в нього буде там якась умовна ID, так? Оце простенький, валідний JSON. Чим цікаві JSON-и? Тим, що вони зараз є стандартом для мережевої комунікації, і в ентерпрайзі часто, чим ми займаємось, ми ганяємо туди-сюди JSON-и. Між фронтендом і бекендом, між бекендівськими сервісами, між сторонніми сервісами. Тому простенький формат часто використовуємо. Так він виглядає, наприклад, JSON. Тепер, коли нам на бекенд приходить JSON, або коли нам треба послати JSON, ми в Java працюємо з об'єктами і класами. І умовно кажучи, наприклад, в мене є в Java, наприклад, user, я візьму рекорд, щоб було менше писати. І в нього є от аналогічна структура. В нього є ID, first name і last name, так? От в мене є такий рядок. Тепер в мене є якийсь код. Тобто в коді я там, наприклад, user, кажу там load user from DB. Передаю йому умовно там ID-шку, так? Давайте створимо такий метод. Це в нас буде ID. Тепер кажу var user JSON convert user to JSON user. І тепер нехай там send user JSON to client. Це умовні всі методи, насправді вони там не будуть ходити в базу, не будуть слати
фронтенду чи клієнту, але ми створимо собі такі от методи і поговоримо про це як про приклад задачі. От в мене є умовно там вигрузка з бази, я тут просто поверну нового юзера, turn new user, передам йому цю ID, Johnny, чи як там, Jackson, mapper. Це типу вигрузка в мене з бази, така буде. Тепер я його якось конвертую в JSON. Тут це залишимо. Туду. І тут напишемо South Sending JSON to the client. Так. І тут видрукую оцей user JSON. Мені треба написати код зараз оцей, таким чином, щоб коли я викличу цей метод, зараз нічого не буде, там null pointer буде. Ні, навіть null pointer, null. Щоб в мене вивелося в консоль отакий от JSON. Тобто мені тепер з об'єкта має зібратися такий JSON. Окей? Це наша постановка задачі. Як ми можемо це зробити? Ну, ми можемо там умовно взяти string builder, так? String builder, дрібний string builder, почати йому щось там апендити, все, що нам потрібно, і потім в кінці сказати ту string. Тобто ми кажемо string builder append, там, наприклад, фігурна дужка така, потім, припустимо, це, потім string builder append first name, і тут у нас лапки, дві крапки, probuild plus user get first name, так, а плюс, ну окей, то не плюс, тут треба все аппендами робити, що ми вже взяли за string builder. Так, отаку штуку, append first name, там, append, кома, новий рядок, last name, так, тут буде last name, і ще ID нам треба, ID, так, тут ще нам буде потрібно лапки, бо string лапки береться, так, і тут лапки, і знову ж таки тут лапки, і тут лапки. Ну так, воно може не супер красиво, але є, і в кінці string builder, append, отака штука, і в принципі все, давайте спробуємо запустити. Так, ну, прикольно. Можна тут додати табуляцію якусь, щоб було прикольніше. Так. Чіткий JSON. Все, ми молодці. Правильно, ми зробили умовно JSON mapper. Але яка тут проблема? Проблема полягає в тому, що в мене зараз може з'явитися, крім юзера, наприклад, ще адреса. Рекорд. В неї там буде, наприклад, string city і string, наприклад, street і string number. Так? Може з'явитися, наприклад, ще якийсь там message, так? Record. У нас там буде long ID, string body, local date time, created at. Ну і так далі. Тепер, наприклад, якщо я хочу зробити ту саму логіку і конвертнути не юзера в JSON, а адресу, то мені що виходить? Треба вбрати цей код і красиво його імплементувати для адреси. Ну, ви розумієте, так? Тобто, така штука не прикольна тим, що вона заточена під один клас і вона не уніфікована. І тепер наша тудушка на сьогодні, в першу чергу, тобто постановка задачі, це unify object to JSON conversion logic. Оце наша тудушка на півгодини зараз до кінця першої години. Нам треба цю логіку уніфікувати. От уявіть собі, що ви джавіст, вам треба написати логіку, яка буде конвертувати user to JSON, конвертувати, але не user, а convert object. І на вхід буде приймати будь-який object. І по цьому об'єкту, незалежно від того, чи це user, чи це адреса, чи це що, буде створювати такий JSON. Якщо це user, то user. Якщо це адреса, то адреса. Якщо, наприклад, у нас
в юзера буде тут, наприклад, поле ще адреса, так, то у нас умовний JSON тепер зростає, і в нас з'являється тут ще один внутрішній JSON, це, наприклад, там City Київ, Street. Шевченка і number, там нехай 2А, так? Тобто у нас тепер, наприклад, з'являється такий JSON. І нам треба написати тут логіку, яка зуміє конвертнути юзер в JSON, враховуючи оці всі штуки і враховуючи вкладеність. Тобто тут в мене, наприклад, я напишу new address і передам сюди теж ті самі дані. Київ. Шевченко. Хто живе на Шевченко 2А? Ніхто? Окей. От така у нас тудушка. Це постановка задачі. Ви собі можете уявити, чи ви знаєте, як це зробити, чи не знаєте. Поставте, будь ласка, плюс-мінус чат. Ну, плюс хто може сісти і зараз запилити уніфіковану логіку, яка буде нам конвертувати будь-які об'єкти в JSON. От такі. Окей. Ну, у нас є плюси і плюс-мінуси. І це good, бо ми першу годину починаємо з базових речей. Якщо ви вже з рефлексії працювали нормально, то очевидно, що ця задача для вас не має бути складною. 2-3 тижні – це класна відповідь. Тепер постановку задачі ви знаєте. Повертаємося до розмов про магію. Оце от приклад магії. Ми на цьому прикладі будемо розбирати. Тут вхід іде рефлексія. Тобто, якщо би ви, наприклад, нічого не знали про рефлексію, ви би думали, блін, у мене є об'єкт абсолютно різного класу, може бути об'єкт, і мені треба витягнути з нього поля і імена і значення цих полів. Як це зробити, не зрозуміло. Наскільки я знаю, то в мовах по типу C, C++ немає можливості таку штуку зробити. Тобто пройтись по полях, витягнути їхні назви і їхні значення. А в Java є така штука, як Reflection API. Я називаю це темним чипуном Java. Чому важливо, наприклад, розуміти Reflection API? В першу чергу, бо він використовується в популярних фреймворках. Тобто Spring Hibernate – це очевидно, і їх вже достатньо для того, щоб повчити рефлексію, бо це величезні фреймворки, які ми використовуємо. Але є також, наприклад, JRabel. Це проект, який дозволяє вам рефрешити свій аплікейшн без редеплою. Тобто ви можете кусочок коду переписати, і JRabel може взяти цей кусочок коду і на задеплойному аплікейшні його поміняти. Він використовує рефлексію. Є Mockito для тестової фреймворки, є PowerMock тестовий фреймворк, є WireMock, який дозволяє вам засетапити сервак для тестів, на які ви можете слати умовно реальний HTTP запит і отримати якийсь реальний респонс. Є Jackson Mapper, який дозволяє вам мапити JSON в об'єкти в JSON. Є там ще DTO мапери і так далі. Тобто є, в принципі, ціла серія інструментів, які працюють поверх рефлексії. Тому ми їх розбираємо, і це якби спеціальний інструмент, який дозволяє нам отробити такі штуки, як взяти будь-який об'єкт, перетворити в JSON. Що пише блог про рефлексію? Він пише, що її основна можливість – це програмно доступатись до будь-якого класу. Окей? Це, в принципі, ключ. Тобто рефлексія дозволяє програмно доступатись до будь-якого класу. Ви в коді можете працювати з кодом. Що це означає? Це означає, наприклад, завантажувати класи. Тобто ви можете динамічно в рантаймі завантажити клас лоадером клас, якого раніше не було. Тобто ви можете умовно динамічно там підкласти клас або згенерувати і потім його в рантаймі завантажити і створити його інстанс. Ви можете динамічно імплементувати інтерфейс в рантаймі, можете отримати доступ до метаданих, там подивитися, які є поля, які є методи. Можете створити інстанс будь-якого класу в рантаймі програмно, не через new, а через рефлексію. Можете викликати методи і змінювати поля. Оце я виділив таких 6 ключових штук, що дає вам рефлексія, чого, наприклад, ну, аналогічних речей там немає. В, наприклад, там в Java написано на C++, там немає таких штук. А в Java є отакий от інструмент. І давайте спробуємо програмно отримати доступ до класу. По факту це виглядає так, що все починається з класу в
Так, давайте ми цю штуку перейменуємо на Jackson Demo. Up. Так. Тут створимо пакет DTO. Закинемо сюди ці всі штуки, щоб вони нам не плутались під руками. І створимо ще один клас Demo Up. Будемо зараз там працювати. To do. Let's throw. You unsupported. Patient exception. Так. Окей, це залишаємо. Як програмно доступитися до якогось класу? Все починається з класу клас. Тобто, якщо в мене є, наприклад, user, я можу взяти в нього клас, і ця штука повертає мені інстанс класу клас, який є generic класом. Ну і тут можна всякі речі з ним робити, але от починається все з цього класу клас. Він є дженериком, тобто він параметризований тим типом, якого типу цей клас. І що цей клас має? Він має певний API. Тут от просто ви відкриваєте, і ви вже бачите багато методів, які дають вам програмний доступ до коду. Тобто я можу сказати get declared methods або get declared fields і отримую таку штуку як field. Тобто я можу взяти, наприклад, там field, взяти get declared fields і подивитися, що в мене цей field робить. Давайте виведемо на екран, наприклад, field, тут трошки не так, а так, field get name. От. Давайте запустимо. Так, от мені вивівся назви всіх полів. Прикольно, тобто, наприклад, якщо говорити про цю задачу з Джексоном, то щоб зробити уніфіковану логіку, я вже маю доступ до назв полів. Прикольно, тобто я назви полів вже зможу отримати. Тепер, наприклад, мені треба буде ще тип, щоб розуміти, там, чи потрібні лапки, бо для стрінга потрібні лапки, для, наприклад, інтеджер не потрібні. Спробуємо, наприклад, чи є тут якась штука, яка тип повертає, field, getType. Є штука, яка повертає тип, прикольно. От. Тобто видно, що це в мене long, це в мене string, це в мене string, а це в мене адреса. Good. І що мені ще потрібно? Ще потрібно значення. Давайте ще значення. Як мені отримати значення? Плюс field get. От є get якийсь. І тут пише, що returns the value of the field represented by this field of the specified object. Тобто мені треба передати сюди об'єкт, з якого я хочу вибрати це поле. Якщо я собі тут створю свого юзера. Де мій юзер? Demo app. Так, var user. Так, 123. От в мене є такий юзер. Я хочу цього юзера витягнути поле. Воно каже, що треба exception handle, ми їх не будемо. Handle, зробимо sneaky throws і перезапустимо. Так, illegal access. Access a member of class with modifier private final. Окей. Тобто рефлексія свариться на те, що поле приватне і до нього пхатись не можна, але при цьому вона, наприклад, має таку штуку як set accessible true. Я можу тимчасово дозволити собі доступ до цього поля і все працює. От воно мені вивело 123, Jackson, mapper, адрес. Окей? Тобто в цілому через клас я отримую API програмного доступу до будь-якого класу. Тепер в нього я можу, наприклад, витягнути поля, витягнути їхні назви, типи, значення. І цієї штуки мені достатньо для того, щоб працювати, наприклад, з мапінгом JSON і реалізувати отаку от логіку. Давайте я тепер зроблю бранчу. Це в мене буде там Java Magic. Так. Я зараз запушу цей код, а ви допишете реалізацію конвертінга в JSON. Окей? Так, роблю commit.
Окей, пуш. Так, кидаю вам лінк на репозиторій. Ми сьогодні будемо працювати з нашим бобокодівським репозиторієм. Якщо вони у вас є, вам простіше, ви можете просто стягнути зміни. Якщо нема, стягнете заодно, бо там є вправи, і потім вам потрібно буде робити на домашку вправи, то вам і так потрібні ці репозиторії. Кидаю лінк. Ділка називається WB13.08.22.JavaMagic. Я бачу питання від Романа, чи є сенс створювати інстанси через рефлексію. Є в другій частині, коли ми будемо працювати з, ну, умовно писати Hibernate, чи там просто версія Hibernate, там якраз ми будемо це робити. Макс каже, що в них на проектах бояться рефлексії як вогню. Чому така реакція? Я не знаю, чому така реакція точно. Нема сенсу її боятися, якось уникати, тому що вона є в нашому житті, бо вона є в фреймворках, усі спринги Hibernate на рефлексії. Тут питання в тому, чи варто в своєму коді використовувати рефлексію. І, скоріше за все, відповідь – не варто, бо вона має свої мінуси. Але треба прийняти той факт, що є інструменти, які написані на рефлексії. І ви можете написати свої інструменти. І боятися її нема сенсу. Бо це якби інструмент, частина JDK. Так, не треба писати на рефлексії код, якщо ви можете його написати не на рефлексії. Але не в усіх випадках ви можете написати код без рефлексії. Тому нема сенсу боятися. З приводу підміни класів, це третя частина нашого сьогоднішнього вебінару, будемо дивитися приклади. Гілка WB13.08, WB, там в чат можете глянути. Чи варто розкривати адресу? Так, звичайно. Тобто вам треба зробити JSON-маппер, ну, умовно, вам прийде юзер, ви будете мапити його поля, і тут, наприклад, в нього є адреса, вам треба ж повний JSON, ви не будете, мені треба зробити JSON юзера, але адресу я відкину. Дивіться, завдання в тому, щоб зробити JSON-маппер. Тобто у вас на виході стрінг має повертати валідний JSON. Не ту стрінг, який, типу, там Java робить, а JSON. Так, щоб він був валідним, а не просто яким-небудь. Бачите, були б ми на офлайн-тренінгу, ми б зараз стояли разом на каві-перерві, пили каву, їли круасани і говорили, як там то все правильно мапити. Окей, запускаю вам опитування, щоб зрозуміти, хто зробив, хто не зробив. Complete мається на увазі, що у вас JSON-маппер працює для будь-якого об'єкта і мапить вкладені JSON. Тобто, якщо ви закинете туди юзера з адресою, то він зробить гарненький JSON. П'ятеро людей зробили, ви молодці. Більшість людей потребують більше часу, є люди, які не зробили. Якщо ви не зробили, не переймайтесь цим. Насправді, тут дуже залежить від того, чи у вас вже був досвід з рефлексією чи ні. Якщо його не було, то очевидно, що вам важко зараз сходу таку сісти і працювати. Але ми вже зробили перший крок, тобто за першу годину ми зробили такий introduction, подивилися на клас, на те, що він має API для програмного доступу до коду. Окей? Дивимось швиденько реалізацію і їдемо далі. Я зробив ось так. Тобто, convert.json, в мене є convert.json і convert.json helper, який рекурсивний. Тобто я створюю string builder, передаю цей string builder, кількість табів і викликаю рекурсивно. А далі в цьому методі додаю дужку, далі йду по всіх полях, роблю їх accessible, витягую name, value, до речі, type навіть мені не треба тут. Так. Додаю табуляцію, щоб просто красиво було. Відповідно, додаю назву поля в лапках, далі якщо це число, то додаю просто поле, якщо це string, додаю поле в лапках, там date, наприклад, треба ще зробити, але окей, поки що достатньо цього, і рекурсивно викликаю string builder, оцей convert.json, якщо це в мене не number і не string, тобто умовно, коли в мене буде адреса, в мене викличеться рекурсивно цей код, і передасться туди адреса, і просто tabs плюс один, щоб воно його в бік сунуло. Якщо це не останнє поле, то додаю кому і так далі. Якщо це запустити, то виходить такий от JSON-чик. Окей, можна копійнути його, перевірити, що це валідний. От. Ідея показує, що валідний. Тут, якщо щось, наприклад, забрати, от, то ідея буде підсвічувати, що це невалідний JSON. Ці приклади коду у вас будуть після вебінару, ми надсилаємо матеріали, цей код я комічую і пушу на GitHub, тобто ви зможете глянути. Так, питання.
На чому основана магія Ломбока? Магія Ломбока основана на інструментації байткоду ще на етапі компіляції, тобто він до рефлексії, в принципі, не має ніякого відношення. Ломбок в Java є інструменти, які дозволяють на етапі компіляції інструментувати код, і Ломбок просто на етапі компіляції додає в байткод свої там getters, setters, equals, хешкоди і так далі. Це не до рефлексії. Далі, анонімус питає, чи ми можемо отримати generic тип параметра, наприклад. Ця інформація постійно присутня під час виконання. Чому вона не використовується? Дивіться, стирання типів відбувається на рівні байткоду. Тобто, якщо взяти клас, якийсь generic контейнер, ну, навіть просто, якщо взяти клас, наприклад, контейнер, і в нього буде тут приватне поле, наприклад, list інтеджерів. Так? Int, integer list. Так? От такий от клас. Зараз я тут чуть-чуть почищу, зроблю ще один демо автом. Так, дивіться, якщо у нас є, наприклад, клас контейнер, і в нього є поле list. List – це generic class, так? Тобто це i. Тут ми кажемо integer i. Ця штука стирається насправді. Тобто, якщо я тут напишу main, якщо я зайду в байткод класу контейнер, то в мене от приватне поле list, і тут немає ніякої інформації про те, який це list. Так само, якщо я, наприклад, візьму demo app, візьму контейнер, клас, get declared fields, там можна get declared field, integer list, sneak is rows, так, var, field, дорівнює, і скажу field get type, виведу на екран, то в мене буде просто інтерфейс list. Тобто тут, якби тип, ну, якби generic тип стирається, це видно, що він стирається по байткоду, наприклад. Ми бачимо, що тут у нас просто, типу, list. Тут не вказано, що це integer. Але то, що це integer, вказано в метаінформації. Тобто при компіляції коду з дженериками, generic type аргумент, він стирається на рівні байткоду, і поле залишається звичайним лістом. Просто лістом. Якщо в мене буде тут типу string, буде string list, я це перекомпілюю і подивлюсь, то в мене і це просто ліст, типу, вони по суті однакові. У них абсолютно однаковий тип. Але є мета-інформація, і мета-інформація про generic зберігається. Типу, сам generic клас не знає свого типу, але через Reflection API можна зайти в MetaSpace і його звідти вигрузити. Бо коли JVM типу, загружає application, він загружає туди також мета-інформацію. І можна через мета-інформацію достукатись до цього generic типу. Тобто ми можемо сказати field get generic type. І тут це у нас parameterized type, якось так. От. Param type. І тепер цей param type get actual type arguments. What type argument. І cell type argument. От він вигружає мені integer. Можна зробити це в циклі, щоб було більш зрозуміло. Var field – це у нас контейнер class getDeclaredFields. Візьмемо field getName. Field плюс field getType. І плюс type параметр. Ось таку от штуку. Окей? От у нас є integer list, це list, і в нього type аргумент це integer. String list, це list, і в нього type аргумент це string. Окей? Тобто сам про себе клас не знає, якого він типу, але через рефлексію до нього можна достукатись. Good. Поля класів батьківських теж можна. В Java, в цьому API у нас є завжди от наприклад, контейнер клас get declared fields,
Це поля, які оголошені в цьому класі, а get fields – це всі поля. Окей? Давайте цю штуку залишу, можливо, вона буде комусь корисна. Так, answer live. Назар питає, чи є якийсь нормальний спосіб визначити nested field? Ну, типу, перевірити, чи це number, string, date. Ну, там мусить бути якийсь умовний if-else, тому що в тебе якби логіка розділяється. Якщо це стрінги, то їх треба взяти в лапки. Якщо це дати, то їх треба конвертнути в якийсь формат. Якщо це number, то його треба просто написати. Тому без if-else я не думаю, що можна обійтись. Ми взяли першу частину, це базова рефлексія. Тобто ми просто отримали програмний доступ до класу і витягнули в нього поля і їхні значення. Ми поки що не створювали програмну класи, ми не отримували ніяких інших метаданих, ми не змінювали полів і так далі. Це ми будемо робити зараз в другій частині. Ми переходимо до другої частини, до класичної рефлексії, коли у нас є вже значно більше всього, коли ми не тільки читаємо, а ще й створюємо, модифікуємо і так далі. Базова магія. Як створювати фреймворки, використовуючи Reflection API? Тут важлива тема – це анотації, тому у вас там був квіз, бо анотація – це подружка рефлексії, вони завжди ходять за ручку. Якщо у нас є анотації, то часто для того, щоб їх потім читати рефлексію. Не тільки, але часто. Тому це важливо. Анотації ми використовуємо, наприклад, JV-шні, такі як там override, чи suppress warning, чи functional interface, і використовуємо, наприклад, там ломбоківські, такі як toString, чи equals hashcode. Ці анотації у нас використовуються на рівні компіляції. Тобто там компілятор, наприклад, коли бачить suppress warning, він там не кидає warning. Або коли він бачить functional interface, він перевіряє, чи є тільки один абстрактний метод. В ломбоку використовується інструментація байткоду на етапі компіляції. Коли ви пишете toString, то інструментується байткод, додається туди метод toString. Але є також, наприклад, анотації спрінга, там компонент, чи autovired, чи анотації Hibernate, table, column, які використовуються в рантаймі. І оце якраз я кажу, що анотації і reflection – це подружки, бо вони ходять часто разом. Якщо у нас є, наприклад, Spring, у нього є купа анотацій, то ці анотації якраз читаються рефлексією. На етапі компіляції вони записуються в meta-info в байткоді, на етапі start application вони JVM-ом загружаються в metaspace в пам'яті, і через reflection API ми маємо доступ до цих анотацій в metaspace в пам'яті. Тому зараз давайте подивимось, як ми доступаємося до цих анотацій. Я відкрию тут інший репозиторій по persistence. Ми будемо зараз робити Hibernate. Дивіться, давайте зробимо собі якийсь клас printer service. Так, в нього буде метод public void hello, наприклад. І зробимо анотацію. Назвемо її Magic Marker. Анотації – це маркери. Вони, типу, щось ми маркуємо, умовно кажучи, класи. Я можу поставити собі на свій клас Magic Marker. І тепер в... Давайте зробимо тут ще сервіс. Приберемося геть. І тепер в себе в демо API. Я знову ж таки, я маю клас, наприклад, принтер сервіса, так? Сервіса. Це в мене принтер сервіс клас, принтер сервіс клас. Ця штука дає мені API. Я можу сказати принтер сервіс get declared annotations. Окей? І він мені повертає всі анотації, які на класі стоять. І тепер я прохожусь по анотаціях і, наприклад, вивожу на екран А, наприклад, annotation type get name. Так, я коли цю штуку запущу, нічого не буде. Ще раз запущу. Нічого немає, бачите? Ми клас анотували, але нам не виявилось нічого. Чому? Я думаю, що ви знаєте більшість, або може не більшість, але в анотації є така штука, як retention policy. Retention policy – це налаштування, яке каже, на якому етапі відкидати анотацію. Її можна відкинути на етапі компіляції, можна її зберегти в клас-файл, але не загружати в Metaspace, а можна зберегти в клас-файл і загрузити в Metaspace. Тобто, щоб вона була доступна в рантайм. І якщо ми створюємо свою анотацію, по прикладу цього Magic Marker, то нам треба сказати, що в неї retention буде рантайм.
Що за data retention? Policy тут є outsource, клас, runtime. І якщо ви зайдете в саму ж анотацію retention, то тут, мабуть, пише, що так, the retention policy defaults to retention policy class. Тобто по дефолту клас, відповідно, в рантаймі вона не видна. А якщо я хочу, щоб вона була видна в рантаймі, я маю поставити retention runtime. Окей? От і в мене з'являється ця анотація. Тепер, що прикольно, там було у вас у квізі питання, що анотація дає інформацію тільки про назву і пакет, і більше нічого зберігати не може. Це неправильна відповідь, анотація може зберігати додаткову інформацію. Тобто я тут можу сказати string, наприклад, value, і тепер можу поставити тут оце от value. Так? Ну і в принципі, я тут можу додавати якісь інші будь-які поля умовно. І тут в мене буде, наприклад, value C, count 10 чи 20. Тобто тут безліч я можу собі додати полів, вони оголошуються по такому типу як методи інтерфейса, а значення їхні ми задаємо отак от параметрами. Ну і якщо ви працюєте на ентерпрайзі або на кривавому ентерпрайзі, то у вас точно є фреймворки, в яких є купа анотацій, і в цих анотаціях ми задаємо купу даних. Будь-які інструменти, там чи це MapStruct, чи це Hibernate, чи це Spring, чи це будь-що інше, таке досить потужне, скоріше за все, буде використовувати анотації. Це дуже зручно. Бахнути кудись анотацію, туди передати дані і працювати. Окей. Тобто з анотаціями, сподіваюся, зрозуміло, яка у нас буде постановка задачі. Ми зараз будемо робити свій примітивний аналог Hibernate, щоб побачити, як використовується рефлексія по повній з створенням інстансів і зміною їхніх полів і доступом до метаданих через анотації. ORM Framework – це Object Relational Mapping Framework, тобто це фреймворк для роботи з базою даних, для того, щоб могти працювати з базою даних у вигляді об'єктів, а не у вигляді там рядків, таблиць і SQL. Я зараз запущу свою базу в Docker і будемо працювати з базою. Тим часом дивлюсь на питання. Q&A. Там про get fields, get declared fields повертає всі оголошені, в тому числі приватні, а get fields повертає тільки публічні. Так, походу. Я сказав, що повертає парента. Якщо не повертає, то можна до парента через get superclass дійти. Олег питає, як часто використовується reflection API в проді, а як часто Hibernate чи Spring використовується в проді. Тобто через інструменти постійно для своїх задач дуже рідко. Окей, дивіться. От є у нас тут табличка Products, і тут є якісь продукти, у них є ID-шки, є їхня ціна і таймстемп. І ми хочемо зробити свій ORM, умовно, для того, щоб працювати з продуктами, з базою даних у вигляді об'єктів. Тобто я хочу мати свій, наприклад, клас Product, щоб це була моя entity, це сутність, як в ORM називають. Щоб я міг, наприклад, там оголосити поле ID string name там big decimal price local datetime created at і поставимо тут ломбоковську нотацію data і щоб в мене був якийсь умовний ORM, в якому я міг би сказати, наприклад, find, передати йому клас, передати йому ID, і щоб він повернув мені мій об'єкт. Тобто це така от постановка задачі ORM. Є в нас там, умовно, називаємо це session, в Hibernate, наприклад, це називається, цей інтерфейс називається session. І тепер в себе в коді в мене є цей session. І я можу сказати session find product по ID-шці. Давайте подивимося, які там є, наприклад, от 8. І він має мені повернути продукт той Himers. І я там виведу його на екран. Окей? Тепер, що таке ORM, Object Relational Mapping, тобто мапінг між об'єктами і зв'язками в базі. Якщо в мене є тут
База даних, я можу в базі сказати, там, наприклад, select все from products where ID дорівнює 8, так? І база даних поверне мені оцей рядок. Тепер мені треба пропрацювати оцей весь flow, тобто мені треба в Java підключитись до бази, послати їй відповідний SQL-запит, отримати назад відповідний рядок і витягнути з нього дані, створити інстанс продукта цього класу product, засетити йому поля, оці всі по назвах колонки, і повернути готовий продукт. Окей? Тобто у нас така от постановка задач. Це якби перший крок в ORM, наприклад, це метод find, далі у нас там може бути метод save, метод update, метод remove, і ми даємо API для роботи з даними в вигляді об'єктів, але нам треба пропрацювати оцей весь flow. Давайте зробимо session impl. Давайте я тут назву це session impl. Він нас буде імплементувати session. Тепер, як ми ходимо в базу даних з Java? Ми ходимо через JDBC, і нам потрібно тут мати JDBC-шний data source для того, щоб могти сходити в базу. Там тут required args constructor. Нам треба буде передати data source, і далі з цього data source ми зможемо зробити SQL statement, послати його, отримати назад response. Щоб отримати data source, давайте ми тут його наконфігуруємо. Робимо var data source initialize data source, і тепер new session impl data source. Зробимо це initialize data source, він буде повертати на data source. Нам тут треба Postgres, в мене база даних Postgres, тому мені треба в dependency підключити Postgres. Це в мене буде PG simple data source, new data source set URL, set username, чи user, і set password. І return data source. Тепер мені треба оці креденшали взяти з своєї бази. Я їх закидую сюди. Тут Postgres. Postgres. Окей. Отак. Тепер найцікавіше ось тут, в цій сесії. Потрібно зробити мапінг між класом якогось умовного типу і отим рядком бази даних, який нам буде повертатися. Тому нам треба тут багато чого написати. Напишемо собі тут тудушки. Туду. Перше. Це open GDBC connection. Тобто треба законектитись до бази даних. Далі треба create select by ID SQL statement. Тобто нам треба збудувати SQL statement, який буде по відповідному типу. Тобто, якщо ми сюди передамо product, то мені треба зробити select from products. А якщо мені передамо сюди, наприклад, там user, то мені треба зробити select from users. Тобто, умовно, тут мені треба зробити select зірочка from products where ID дорівнює якийсь параметр. Ну, і це оцей ID, так? Отака штука. Але оце в мене тут, по суті, змінно. Тобто, не тільки products. Далі мені треба зробити три send query to the DB, далі 4 receive result from the DB, далі to do 5 create entity object, це у нас, наприклад, product object, і далі 6 parse the response and set object entity object fields. І останнє, to do 7
return entity object. Окей. Нам потрібні мета-дані. Звідки наш оцей ORM буде знати про те, наприклад, в якій табличці зберігається поточний клас. От я передав йому тут product. Звідки він буде знати, з якої таблички робити select. Для цього нам потрібно якісь мета-дані. Ми додамо, наприклад, собі сюди table анотацію. У неї буде retention policy runtime. І додамо їй тут string value. Тепер я, наприклад, покладу на свій product анотацію table. І тут скажу products, окей? Щоб мій ORM framework розумів, з якої таблички треба вигружати дані. Тепер звідки він буде розуміти, хто в мене ID? Треба, наприклад, йому анотацію ID, так? З retention policy runtime також. Я тут буду, наприклад, казати, що це в мене ID. Тепер, наприклад, звідки він буде розуміти, як називається колонка відповідна? Він може брати просто ім'я, але, наприклад, тут у нас ім'я created add, а в базі даних у нас ім'я created add через underscore. Тому мені потрібна ще анотація column, щоб я міг задавати кастомні імена. Тут знову ж таки зроблю string value. Так. І зробимо тут default нічого, щоб якщо я не вкажу, хоча ні, default не треба. Sorry, отак. От, і, наприклад, я тут можу сказати column, і тут created add. От. Тепер в мене є оця вся мета-інформація, і, в принципі, мій ORM тепер може сказати по цьому класу, вибер в нього анотацію table. Там в мене буде назва таблиці, по кожній колонці вибере анотацію column, якщо вона є, там буде ім'я колонки. Тобто, в принципі, я всю інформацію можу зробити, все окей. З чим можуть бути нюанси? Наприклад, створити інстанс. Ми це не розбирали, але так само, як в класу є API, щоб, наприклад, сказати get declared fields, так само в нього є type get constructor, так? Ви можете взяти конструктор і створити instance, new instance, окей? Тобто ось методом new instance я вже створив собі entity object. Тобто на даному етапі, наприклад, я сюди передам product, конструктор. Я сюди передам product, я візьму в нього конструктор і створю instance. Наступне, що мені треба буде в шостому, запарсити response. Якщо ви вмієте працювати з JDBC, то ви просто з result set будете брати значення колонок і просто будете в entity казати, наприклад, get declared fields for var field. Ви будете казати field set, передавати йому значення var value retrieve from result set by name, а тут будете казати field value і entity object, так? Тобто, Аня, entity object і value. Тобто, якщо ви умовно витягнете значення з результата і знаєте назву колонки, і знаєте назву поле, то ви просто в це поле засетите це значення і пройдетесь по всіх полях, і у вас створиться інстанс, засетяться всі поля, і ви їх повернете. Окей? Тобто вам тут треба знову get declared fields, set, get constructor, new instance. Окей? Давайте зробимо так. Я це приберу. Magic marker приберу. Запушу цей код. Так, 13.8.22 Java Magic ORM task. Add session, add annotations.
Так, дивіться, я запушу вам цю штуку, кидаю лінку. Це вже в репозиторії по персистенсу. Якщо він у вас є, ви можете просто стягнути зміни. Якщо нема, склонуйте собі. У нас там є правила по персистенсу, в тому числі по GDBC, по Hibernate, тому це буде вам корисно. Я запушив вам код, в якому є ініціалізація бази даних, і ви, коли його запустите, ви просто підключитесь до моєї бази даних. Тому вам не треба в себе створювати структуру і дані. Тобто вам не треба в себе локально зараз запускати Postgres, ви просто підключитесь до мого. Михайло Павлюк питає, яким чином ми отримуємо назву таблички, якщо не вкажемо анотацію table. В Hibernate можна table не ставити, тоді воно бере назву entity з маленької букви. І типу є автоматичний naming resolution. Але ми в своєму робимо, типу, що треба обов'язково ставити анотацію table, щоб простіше спростити. Аполло питав, чи назви полів класу змінюються при компіляції. Наскільки я знаю, то не змінюється. Запускаю опитування по цій вправі, по цьому завданню. Двоє людей проголосували yes, і це дуже добре. Для більшості потрібно більше часу, і відповідно є люди, які не зробили. Знову ж таки, якщо ви не зробили, цим сильно не переймайтесь. Тут теж залежить від вашого досвіду. Є люди, які, ну, які були, наприклад, у нас на програмі, які писали свій ORM, то я думаю, що їм набагато простіше це робити. Крім того, в нас був вебінар, ми писали свій Hibernate, і теж, якщо ви це вже робили, то вам, звичайно, що зараз це зробити легше. Але от це приклад того, як будуються рефлексійні фреймворки. От я покажу вам свій solution. От ініціалізується data source, створюється session, я кажу find product 8 по їжці 8. Воно мені знаходить мій Himars. Давайте візьмемо там, наприклад, 10. Може, там щось є, якийсь там курс і так далі. Як я заімплементував метод find? По наших тудушках перше відкривається connection до бази даних, далі я будую SQL query. Тобто в мене є тут шаблон, я буду робити select всього з якоїсь таблиці по якійсь колонці. І я тут роблю build query спочатку. Мені потрібен table name, я його витягую просто по анотації table. Далі мені потрібна поле ID-шки. Тобто я роблю get declared fields, filter is annotation present ID, find any, заходжу поле ID-шки, і далі роблю resolve column name, якщо там вдруг якась, ну, на інша назва колонки стоїть. І тепер передаю як параметри оці дві ESC-ки, table name і ID column name. Тобто в мене тепер цей query буде, давайте ми зробимо тут перед result set'ом sout SQL select statement, щоб побачити, як буде виглядати мій SQL. Ось він. Тобто в мене буде select зірочка from products where ID дорівнює 10. Відповідно, я сечу параметр ID-шку, ту, яка приходить. Далі роблю execute query, воно мені повертає result set. Next переходить на перший рядок в result set і роблю create entity from result set. Тут конструктор new instance, так як ми з вами говорили. Йдемо по всіх полях. Потрібна назва колонки. Resolve column name. Тобто, якщо є анотація column, я беру значення з анотації column. Як, наприклад, у випадку з created add. Тут є анотація column, то воно бере created add. Якщо нема, то просто беру назву поля. І так. От де воно в мене є тут. Resolve column name. Далі я беру field value, це result set get object по назві колонки. Тобто, коли я зроблю цей умовний select, я можу до цих значень доступатись по назві колонки. Типу мені треба знати там price created at. І я кажу get, передаю назву колонки, воно мені повертає значення. І тут один єдиний треба було мені кастом зробити, бо по дефолту GDBC повертає timestamp, типу свій. Тому якщо timestamp, то мені його треба перетворити в local date time. А решту все пройшло добре. От, я роблю set accessible true і сечу це поле. Тобто, пройдусь по всіх полях, засечу їм значення і буде в мене готова entity. Можна спробувати там, наприклад, там у нас є notes, зробити id body create add, а ще одну entity таку. Це в мене буде message. Так. Тут в мене буде note. Щоб перевірити, що в мене уніфікована логіка і що все працює. ID-шка, body, це в мене body,
Тут такого нема, а тут create називається з помилкою. Ну нічого. Ну, person ID можна ще private integer. Person ID. І це в мене колонка person ID. Так, давайте перевіримо, що, наприклад, якщо я зроблю select дірочка from nodes, var ID дорівнює там 10. Ні, 10-го нема. Так. 48. Head first SQL. От. Такий рядок мене має перетворитися в нотатку. І якщо я в демо зроблю find, наприклад, не product, а node. Node, session, find, node. ID-шка 48. Запускаємо. Так, от іде select зірочка тралі-валі from nodes, і тут ID, body, head first, ну і все решта. Окей? Тобто ORM працює. І це класичний приклад використання рефлексії для створення фреймворків. Тут у нас є читання метаданих, тут у нас є створення інстансів, тут у нас є зміна полів. Тепер дивлюсь ваші питання. Аполло питає офтоп питання. При написанні бібліотеки на Java 8, чи не буде помилкою пожертвувати структурністю пакетів, щоб інкапсулювати внутрішні класи і тому подібне? Збереження чистоти і простоти А. Треба робити публічний API, як інтерфейси, і все, що дійсно комусь потрібно, паблік, а решту все, просто класи не робити пабліками, як на мене, і не відкривати їх, якщо ви не очікуєте, що хтось має їх використовувати. Не знаю, чи я відповів. Їдемо тоді до наступної частини. А третя частина – це Advanced Magia. І тут зразу ж знову починаємо з прикладу, щоб була постановка задачі. Є у нас демо WebApp знову, і ми тут будемо робити свій спрінг. Так? Як буде виглядати наш спрінг? В першу чергу зробимо пакет контекст, і в нього буде інтерфейс, який буде називатися Application Context. Так? Цього application контекста будуть методи, generic методи, наприклад, get bean, куди ми передаємо клас, типу тип, а він нам повертає bean, так? Get bean по класу і імені, і, наприклад, get all beans по типу, так? Це якби типовий інтерфейс Spring Application Context. Application Context – це контекст, в якому у нас будуть зберігатися всі об'єкти. Spring як фреймворк – це, в першу чергу, Dependency Injection Container, тобто він нам створює всі об'єкти, які нам потрібні, ми йому це, він імплементує Inversion of Control Pattern, ми йому віддаємо в управління створення об'єктів, він їх сам створює, він їх сам сетить всі dependency, тобто поля, і готує нам зібраний контекст, який складається з готових об'єктів. Тобто, наприклад, якщо в мене буде там annotation, в мене буде анотація умовно компонент, і буде анотація, наприклад, autovired, і та обов'язково мусить бути retention on time. І тут, що в мене, наприклад, може бути string value, default, нічого. І я, наприклад, буду мати там собі якісь сервіси. Сервіс. У мене буде message service. Це буде клас, в якого є приватне повідомлення message, якого є setter і getter до цього меседжу, так? І це в мене має бути компонент. І тепер в мене є, наприклад, ще один сервіс, там, printer сервіс, який теж компонент, і він має залежність на message service, і він, наприклад, має метод public void print message, який використовує message service, get message, і друкує його, так?
типу форматоване друкування. І тепер я хочу, щоб мені мій dependency injection container заінжектив сюди оцей message service. Отак. Тобто постановка задачі яка, що я хочу могти, давайте, я хочу могти сказати цьому моєму контейнеру, щоб він мені створив контекст і все засети. Робимо тут string. Він, наприклад, буде base package приймати на вхід. І тут to do create context. Так? І в демо API в мене буде var context дорівнює new application context info com robocode demo. Так? Оцей пакет у нас буде. І тепер я можу сказати, наприклад, контекст get bin. Мені треба printer service class. Він мені повертає printer service. І я йому кажу printer service print message. Він, типу, має сюди йому заінжекти має message service. Ага, message service не має меседжа. Давайте ми зробимо ще таку штуку. Message service, get message service. І скажемо message service set hello everyone it's been good time. Так. І воно має надрукувати мені таке повідомлення. Так? Воно однозначно зараз не надрукує, бо немає нічого. Тут всюди нічого не повертається, нічого не створюється, null pointer. Тепер, будь ласка, поставте плюс-мінус, чи ви можете це заімплементувати. От взяти зараз і зробити таку штуку, щоб воно просканувало пакет, познаходило компоненти, постворювало їх і поінжектувало dependency через AutoWire. Окей, є люди, які можуть, є люди, які пишуть плюс-мінус, є люди, які пишуть мінус. Давайте ми почнемо разом на якомусь етапі. Я зупинюсь і запушу цей код вам. Тут найважливіше, напевно, це... Ну, з чим ви стикнетесь, якщо ви не знаєте, це то, що Java Reflection API не має зручних інструментів, щоб просканувати пакет і познаходити всі класи в пакеті. Тому потрібно підключати бібліотеку, яка називається Reflections. Смішно, правда? Dependency. Бібліотека називається Reflections. От я її вам підключу і покажу, як нею користуватися. Ви далі вже будете... Самі. Оцей Reflections, він працює таким чином, що ви кажете New Reflections Base Package, так? Це окрема бібліотека, вона просто вміє просканувати пакет. Так, вам треба було би через JV-шний там API роботи з файлами і папками, треба було би йти по папках, заходити в папки і кожен файл звідти типу як клас витягувати, а Reflections уже це вміє робити сам. І тут можна сказати Reflections get types annotated with і просто передати сюди компонент клас var. І тут bin classes. От, у нас є set. Окей? Тобто ця штука поверне нам уже всі класи, маркнуті компоненти. Ми можемо тут зробити bin classes for each out, щоб ви побачили, що воно знаходить всі класи. А тепер, коли ви знаєте класи, ви вже можете почати їх створювати. Так, от воно знайшло нам їх, а далі типу падає null pointer. Але окей. Типу ви маєте класи, які вам потрібно створити. Тепер у вас тут буде мапа. Application context будується на мапі, де ключем є string, це назва біна, яка унікальна, а значенням є об'єкт, який сам бін. Ми називаємо це bin map, це у нас буде хеш map, так? Тепер нам треба тут що зробити? To do. Перше, create all bin objects. To do. Add them to map by name. 3. Inject bin dependencies. Inject bin dependencies. Тепер тут. Тут вам треба to do find
bin by type. Find bin by name and type. І тут, ну, коротше, в принципі, self-descriptive назви. Find all bin objects of this type. Вам треба заімплементувати от ці методи. Я комічу і пушу вам цей код і дамо собі трохи часу, щоб ви спробували написати. Це ще один репозиторій, третій, який Java Web Exercises. Тут у нас є вправи по нетворкінгу, HTTP, серветах, спрінгу. У нас три репозиторії основних зараз є. Це Fundamentals, Persistence і Web. Я якраз в цих трьох спеціально робив вам оці завдання, щоб вони всі у вас були, щоб ви могли робити і інші вправи там. Так, роблю коміт. Так, пушу вам цю штуку і кидаю лінку. Якщо ви користуєтесь репозиторіями нашими і ще не поставили зірочку на GitHub, то, будь ласка, ми збираємо зірочки. Перепрошую, там в методі getAllBins має бути ліст мапа бінів або ліст бінів, краще мапа, а не просто один бін. Так, Назар, відповідаю на твоє питання. Hibernate вимагає дефолтного конструктора, якщо його немає, то він не працює. Це перше питання, і друге, він реалізований на prepared стейтментах. Дивимося на ваші результати. Четверо людей зробили, ви молодці. Більшість майже зробили, і значна частина не зробила. Знову ж таки, тут я підозрюю, що у людей, які вже щось таке робили, є досвід, то вони його зробили, хто не робив, трохи важко. Там хтось згадував Борисова. То, що ви дивитесь Борисова, це прикольно, але дивитися толку з цього небагато. Для того, щоб розібратися, вам треба самим написати. Через практику воно все зайде, ляже, і потім через повторення закріпиться. Давайте дивитись на реалізацію. Запущу вам демку, показати, що воно працює. Я витягую один, він другий. Як я зробив? Через цю бібліотечку Reflections я витягую просто класи всі, які мені потрібні. Це можна не тут не друкувати. І далі є дві речі. Create Bins і Post Process Bins. Create Bins, вона йде по цих класах, просто бере конструктор, створює, резолвить name і кладе в мапу. Resolve name, дивиться, чи на аннотації компонент value не порожній. Якщо воно не порожнє, воно бере це value. Якщо порожні, то бере просто назву класу. Звичайно, що може не бути дефолтного конструктора, тоді воно впаде, треба розбиратись, типу, як там, скільки конструкторів. Ну, я таку дуже просту версію зробив. Цей метод createBins, він нам збере всі біни, але в них не буде dependency просечено. І тепер postProcessBins, він тут має autowiring, postprocessing метод, і цей метод йде вже по всіх бінах в мапі, витягує бін, його тип, дивиться по його полях. Якщо є поле, яке анотоване анотацією autowired, воно витягує цю dependency з контексту і сетить її просто в поле. Таким чином, коли воно створить printer service, потім воно буде post-processing проходитись по його полях, знайде поле autowired, витягне з контексту message service і засетить його сюди. Оці методи, які get, get по імені дуже простий. Ми просто витягуємо з мапи по ключу і кастимо typecast. Get по типу. Я беру entry set, фільтрую такий, щоб entry type is assignable from value get class, тобто, щоб, коротше кажучи, підходив цей тип, і потім складаю мапу по ключу закащений об'єкт. У мене повертається мапа, де якщо я передам сюди клас, вона мені знайде ім'я і тип. Тобто я можу зробити, наприклад, один інтерфейс, і в нього дві реалізації, і по інтерфейсу зможу витягнути дві реалізації. А оцей метод getBin, він просто витягує всі по типу, перевіряє, що є тільки один. Якщо не тільки один, то він кидає no unique bin exception і просто повертає цей бін. Окей. І тепер, що, мабуть, найцікавіше в цьому всьому, що на даному етапі в нас створюються процеси, це поки що воно все дуже схоже на попередній, там, умовно, Hibernate. Тепер додаткова магія, чи advanced магія з проксами. Постановка задачі яка? Наприклад, я хочу
щоб у мене не просто створювалися сервіси, а, наприклад, щоб у мене сервіси мали ще якусь магію. Наприклад, я хочу зробити собі анотацію Trimet, припустимо, Retention Runtime. І якщо в мене така анотація стоїть на стрінговому меседжі, то коли я буду передавати туди, наприклад, отаке повідомлення, щоб воно мені його автоматично трімало до нормального. Окей, зараз от воно таке. Постановка задачі така, що в мене на цьому параметрі стоїть така анотація, і мені тепер треба якусь advanced магію замутити, яка доверне до мого цього класу логіку, яка буде перевіряти, чи стоїть на методі анотація trimet, і якщо стоїть, буде його фіксити. Postbin процесор – це, якщо ви говорите про Spring, а от ми самі пишемо тут зараз, у нас нема Spring, ми все робимо самі, це наша анотація компонент, наш application context, тут Spring немає. Тобто своїми руками, як це зробити, не через спринговий постпроцесор. Окей. Якщо з'являється така advanced магія, коли не просто створити інстанс, а до нього ще докрутити якусь штуку, то тут з'являється проксювання і в нашому випадку CGLib. Що таке проксі? Проксі – це дизайн паттерн, який пояснює, що коли у нас є якийсь клас, ми можемо заекстендити цей клас навколо нього, грубо кажучи, обгорнути його в проксі. І тоді цей проксі екстендить клас і оверрайдить методи і додає до них або змінює їхню поведінку. Тобто, наприклад, в нашому випадку мені треба заекстендити мій клас і докрутити поведінку, яка буде дивитися, якщо в мене на полі стоїть, на параметрі стоїть trimmed, то він буде викликати trim на цьому аргументі. І тепер, якщо в мене є якийсь клієнт, який використовує мій клас, і він має dependency на мій клас, то він буде використовувати проксі, але насправді навіть цього не буде бачити. Бо оскільки проксі буде екстендити, я зможу працювати з змінами типу батьківського класу, а під капотом він буде якийсь заекстенджений. Для цього нам потрібен CGLib. Це бібліотека, яка дозволяє створювати runtime проксі. Java Reflection API може заімплементувати інтерфейс і все, але клас заекстендити в рантаймі не може. Тому є бібліотека CGLib, яка під капотом використовує іншу бібліотеку для інструментації байткоду, і вона вміє нагенерувати байткод, тобто нагенерувати байткод класу, який екстендить мій клас, наприклад, і потім підгрузити через рефлексію клас-лоадером цей клас. Як це виглядає в нашому випадку? Це виглядає таким чином, що тут, наприклад, post-process beans, і тут напишемо ще trimming, post-processing, ще одну штуку, create method, ми зробимо так. Тепер мені треба запроцесити мої біни, подивитися, на яких з них є оця анотація trimmed, і тоді їх заекстендити і додати логіку trimmed. Тобто я йду по всіх бінах, по суті, var bin entry, binmap, set. І кажу, що якщо requires proxying, нехай binentry get value, тоді create proxy для bin, давайте зробимо так, var bin дорівнює binentry get value і bin name get key. Так, get key. Тобто, якщо потрібно проксювати, то я створюю проксі, var proxy, bin proxy, і кладу в мапу proxy, bin map, put, bin name, і bin proxy. Так, тепер лишилось найпростіше заімплементувати ці два методи. Requires proxy і create proxy. Це в нас буде object. Так. Так, давайте requires proxy спочатку. Треба пройтись по всіх полях. Value get class. По всіх методах get declared methods.
Йдемо по всіх методах. Тепер йдемо в var param. Метод get declared get parameters. Так. І тепер, якщо param is annotation present trimmed, тоді return true. Окей? Тобто, якщо хоча б одна анотація знайдеться, то треба буде проксувати. Тепер створення проксі. Щоб створити проксі, нам потрібен CGLib. CGLib у нас, в принципі, тут вже є в депенденцях. Так. CGLib має такий API, що в нього все зав'язано на класі Enhancer. New Enhancer. Так, і цей Enhancer створює нам інстанс. От, тобто, оця штука насправді під капотом буде генерувати байткод і потім підгружати його в наш application. Enhancer має такий API. По-перше, ми йому сетимо суперклас. Це наш, скажімо, var bin type дорівнює bin get class. Ми йому кажемо bin type як суперклас. Далі ми кажемо enhancer set interfaces, наприклад, bin type get interfaces. Далі ми йому кажемо ще щось. Тепер йому треба зробити таку штуку, як callback. Callback – це якраз логіка, яку ми хочемо робити при виклику методів. І там є різні callback-и. Той, який нам потрібен, це метод interceptor. Метод interceptor. Зараз ми його заімплементуємо. Засетимо цей метод interceptor. Назвемо його trimming method interceptor. Цей метод інтерсептор, він буде перехоплювати виклики методу, тобто ми заоверрайдемо і будемо їх перехоплювати, і будемо дивитися, що до чого. Це у нас функціональний інтерфейс, у нього 4 параметри. Об'єкт, метод, аргументи і метод проксі. Так ми їх туди напишемо. Object, метод, args і метод проксі. І тут треба зробити таку річ, сказати for і так, var параметри треба нам метод get parameters. Тепер params length. Тепер var param дорівнює params і. І якщо param is annotation present trimmed, якщо param get type equals string class, то ми робимо to do trim, else, скажемо, throw new runtime exception, only string params can be trimmed. Так, тепер нам треба сказати, що в мене аргумент it дорівнює string від аргумента і того. Трім. Ну так. Тут щось missing return statement. От, ми йдемо по всіх параметрах. Ми витягнули в методи його параметри, по всіх йдемо. І для тих, для яких стоїть анотація трім, ми аргументи, бо тут аргументи і параметри, вони йдуть в однаковому порядку, тому ми просто по індексу беремо. Ми їх будемо трімити. І в кінці треба повернути виклик супер класу уже з цими параметрами. Invoke super object args. Окей. Давайте я спробую запустити. От, воно тримить цю штуку. Окей. Якщо я зараз з message сервіса тримить анотацію заберу, то воно має надрукувати мені його. Так. Якщо я анотацію тримить ставлю, воно створює проксю і проксі цю логіку додає. Тепер, якщо ви візьмете, наприклад, demo app message service get class sout, то побачите, що там клас уже не message service, а message service enhanced by CGLib. Тобто от воно генерує типу новий клас, який екстендить мій message service. І я типу працюю з ним як з message service, але по суті це прокся, яка екстендить мій message service і має цю логіку трімінга. Я все дуже спростив, бо я і так вже відчуваю, що все, тапки. І клас, напевно, також. Але я сподіваюся, що в
цілому ідею генерації байткоду і advanced магії нам вийшло перенести. От так в Spring є багато прикладів, коли ви щось схоже робите. Анотація transaction, анотація кешпел, анотація async. Вони всі проксюють і додають якусь свою логіку. Там, звичайно, що є цілий фреймворк aspect-oriented programming, який це все ставить на рейки, є бін-пост-процесор, там все дуже складно в порівнянні з нашим, але, в принципі, ключ до розуміння, він от такий простий. Це проксі, яке створюється в рантаймі за рахунок того, що його генерує бібліотека CGLib, яка генерує байткод, і через Reflection його загружає в Java. Так. Питає Аполло, чому не використовувати Dynamic Proxy API для проксування замість CGLib? Я так розумію, що про Dynamic Proxy API це мається на увазі Reflection API, то який в Java є. Ну, той API не вміє екстендити класи, він вміє тільки інтерфейси імплементувати. Тому якщо в тебе клас не покритий інтерфейсом, ти не зможеш його запроксувати. По-перше, а по-друге, наскільки я читав, навіть якщо інтерфейс треба проксувати, CGLib працює швидше, ніж Dynamic Proxy API. Прокоментуй, будь ласка, холівари щодо того, як правильно інжектити dependency, autowired, конструктор, сеттери. Правильно інжектити через конструктори, по-перше, ну, взагалі це інша фаза. Якщо ви інжектите через autowired, це фаза бін-постпроцесора. Якщо ви інжектите через конструктори, це фаза ініціалізації. І з точки зору ООП, якщо тобі для створення якогось об'єкта потрібні інші dependency, тобі треба передавати їх в конструктор. І, в принципі, треба дотримуватися і старатися того, щоб інжектити через конструктор. Так, окей. З цим все good. Напишіть, будь ласка, плюс-мінус, чи зрозуміло, що ми тут зробили з цим трімет. Для чого потрібне проксування і CGLib. Окей. Виглядає, що зрозуміло. Це все я запушу, ви собі потім покодите з цим, щоб краще розібратися. Далі. В чому ідея, насправді, цього вебінару і цих всіх завдань? От, наприклад, там ми на програмі робимо Bring, Бібернейт чи якісь штуки. Мені важливо, щоб в нас усіх формувалося таке ставлення до роботи і до цих всіх інструментів, що той самий Spring, наприклад, це просто інструмент, створений іншими джавістами, такими самими, як ви, і ви теж можете щось таке своє створити. Бо я відчуваю, що багато людей ставляться до цих інструментів, в тому числі, наприклад, до Spring, як до якоїсь дуже крутої штуки, до магії і до людей, які його писали, так ніби вони якісь кращі, чи вони, типу, знають щось, чого не знаємо ми. Ми все те саме знаємо, ми теж могли би написати, і треба пропрацьовувати все наскільки, щоб Spring здавався вам просто інструментом, і у вас було відчуття, що ви розумієте, як він працює, і можете навіть написати свій аналог, якщо буде потрібно. Окей, це змінює підхід до роботи, і ви починаєте себе зовсім по-іншому почувати, значно впевненіше і отримувати набагато більше задоволення від роботи, бо ви відчуваєте контроль над тим, з чим ви працюєте. Друга штука – це то, що Reflection API, він допомагає зрозуміти фреймворк з одного боку, а з другого боку він дає вам таке відчуття можливостей. Тобто, хтось взяв рефлексію і запилив свій ORM фреймворк, який зараз використовують там мільйони людей. Хтось взяв рефлексію і запилив свій Mockito фреймворк, який зараз використовують мільйони людей для написання моків. Там ви ж в Mockito, типу, теж створюєте все, по суті, Mockito через рефлексію створює. Наприклад, ми взяли рефлексію і почали робити тести, які, якщо, наприклад, ви користувалися правою там Crazy Generics, то там все на рефлексії і за рахунок рефлексії ми можемо дуже багато всього перевіряти і допомагати вам робити тренувальні вправи, залазити в код, дивитися, типу, правильно ви чи неправильно робите. І ви теж можете взяти Reflection API і використати його для себе, щоб написати якусь свою штуку. Тому можете над цим задуматися. Далі. В описі вебінару була пункт про Spring Jaffa. Люди критикують рефлексію з різних сторін, в неї є свої мінуси, вона працює повільніше. Тобто виклик методу через рефлексію, він працює повільніше, ніж виклик методу звичайний. І це логічно, бо там більша вкладеність. Також рефлексія є неочевидною. Тобто ви десь розставляєте нотації, хтось їх сканує, створює, інжектить поля. Це все неочевидно, і люди цього бояться. Але який альтернативний підхід? Альтернативний підхід – це робити все явно. І от я вам хотів показати Spring Jaffa. Це проект, створений чуваками, які працюють в команді Spring, але які не люблять рефлексію, так само, як дехто її не любить і бояться її. І от вони створили проект Spring Food, Spring Functional. Це альтернативний спосіб конфігурувати Spring явно. Тобто не коли ви розставляєте нотації і рефлексія це все сканує і щось створює, а коли вам явно треба викликати метод.
якщо взяти, наприклад, приклад простого веб-аплікейшена, коли у вас є, наприклад, аплікейшен, контролер, який там по get-запиту повертає там якийсь hello, ви собі можете уявити, як виглядає звичайний рефлексійний аплікейшн. Ви розставили анотації, REST контролер, get mapping, тра-та-та-та. От подивіться, наприклад, як виглядає така штука на цьому Java. Тобто ви тут маєте явно все зробити. Немає сканінга бінів, немає автоконфігурації, немає нічого такого. Ви маєте вказати, що це у вас веб-аплікейшн, що вам потрібні такі біни, що це веб-МВС, що вам треба порт, що вам потрібен раутер, що вам потрібно get. Чуваки, які пишуть Java і кофу там на Kotlin теж є, вони дуже тішаться з цього, що можна збирати спрінговий аплікейшн, не скануючи анотації, а явно вказуючи. І комусь це подобається, так само, як комусь подобається реактів і функціональний стиль. Мені не дуже подобається, якщо чесно. Я розумію, типу, як цей код працює, і про що вони говорять? Про те, що явні конфігурації, наприклад, дозволяють скоротити стартап тайм. І якщо взяти рефлексійний класичний Spring Boot, він стартує 3,5 секунди, то, наприклад, Java стартує 2,5 секунди. Якщо, ну, можливо, це для когось ключ. Якщо взяти там якийсь аплікейшн, який класичний Spring Boot-овий має 400 МБ, наприклад, там пам'яті займає, то такий через Java буде займати 300 МБ пам'яті. Тобто за рахунок того, що все включається явно, можна чуть-чуть зекономити по часу і по пам'яті. Але, як на мене, втратити по коду. Тому, якщо вам цікаво, типу, як би виглядав код, якби не було рефлексії, то, напевно, приблизно так би він виглядав. Тому, ну, якби, коли люди критикують рефлексію, мені здається, що вони просто не розуміють деколи, про що вони говорять, і їм треба пописати без рефлексії. Але, може, є люди, яким прям подобається таке, і це теж окей. Кожен собі робить вибір це. Окей, їдемо далі. Якщо підсумувати, то Metaspace зберігає інформацію про клас, всю мета-інформацію. Reflection API – це потужний інструмент для створення інструментів. Він дає доступ до Metaspace і дає API для створення об'єктів, зміни полів і так далі. Який мінус рефлексії? Це то, що вона опускає compile-time dependency. Ну, по суті, якщо ви пишете просто в коді, у вас є типізація, є методи, а коли ви робите через рефлексію, ви, типу, витягуєте поле там по імені, потім витягуєте метод по імені і так далі, так далі. У вас немає compile-time чеків. І вона працює повільніше. Тобто, якщо взяти код, який написаний просто, і цей самий код викликати там через рефлексію, то воно працює повільніше. Це очевидно, але якби воно має просто свою ціну. Магія потребує створення проксі, наприклад, як транзакції, кешінг і так далі. Java не дає API для створення проксі-класів, тому потрібні такі бібліотеки, як CGLib, і вони працюють за рахунок генерації байткоду і підгружання цих класів в рантаймі. Альтернативи вимагають писати код явно. От як Java, ти мусиш всі біни, все це прописати своїми ручками. Вони придумують типу DSL, щоб це отак типа зручно і кльово робити, але як в мене воно не зручно і не кльово. Тому треба віддати належне тому, що рефлексія дозволяє в цілому писати зручний код. Тепер Q&A. Роман питає, чи буду розігрувати подушку бобокод? Ну, хіба якщо буде ще одна, бо свою я не віддам. Це подарунок, тому вона залишиться зі мною. До питання про injection. Чим відрізняється injection через анотацію lazy та injection через поле класу? Ну, lazy дозволяє просто відкласти. І чим відрізняється injection через поле класу? Setter. Ну, через setter викликається рефлексією метод set. Тобто ви можете через рефлексію зробити invoke методу. То якщо ви робите autovirate на сеттері, воно викликає просто елементарно метод сеттера. Якщо ви ставите autovirate на полі, воно просто бере типу setField. Особливо різниці нема, ну, але там викликається метод сеттера, тут просто прям поле сеттериться. Чи варто лізти у сорси Hibernate Spring, чи буде корисним? Я вважаю, що дуже корисно. Я постійно заглядаю туди, і я вчив там, наприклад, Hibernate, тому що я лазив і дивився, як він працює. Це і одне з того, що я пропагую на заняттях, щоб розібратися з Java, і з основами Java, в тому числі з дженериками, і з усім іншим, до такого рівня, щоб ви могли відкрити код Hibernate чи Spring, і він вас не лякав, щоб він вам був абсолютно зрозумілим. Тоді ви зможете швидко розбиратися, як він працює, і вам не треба буде навіть, типу, гуглити нічого. Чи міг би порекомендувати якусь літературу по рефлексії? Як на мене, вона дуже проста. Типу, є клас,
клас-клас, і в нього є API. Get method, get to, get все. І я просто рекомендую, якщо ти хочеш розібратися з рефлексією, то писати щось на рефлексії. Можеш Hibernate, Spring, от такі типові штуки. Бо літератури я, наприклад, взагалі не читав по рефлексії, я навіть не знаю. Я дивився вчора, там переглядав в Effective Java є один розділ, цікавий по рефлексії, але там просто один айтем малесенький. В Java Complete Reference нічого нема, в Java Inaction нічого нема. З літературою туго. Чи я вирішував реальні задачі з використанням рефлексії? Ні. Чому retention має бути рантайм у наших анотаціях? Для того, щоб ми могли отримати доступ до анотації в рантаймі. Ми ж в рантаймі це все збираємо, читаємо, витягуємо імена. Якщо там буде не рантайм, то ми просто не будемо бачити цю анотацію. Окей, добре, дивіться, друзі. Я дуже радий вас всіх бачити також. Поділюсь з вами кількома новинами, якщо вам цікаво. Дивіться, ми розширюємо команду в Бубокоді. І, зокрема, для того, щоб робити більше вправ і швидше робити ці вправи, у нас є, в принципі, roadmap, щоб робити вправи по персистенсу, по вебу, мікросервісах і робити більше навчальних продуктів, в тому числі офлайнових. Тому зараз ми розширюємо команду і будемо активніше додавати нові події. І я відчуваю, ну от у нас там є якісь воркшопи офлайн, я відчуваю, що людям зараз дуже не вистачає живого спілкування, і я про це говорив з різними спеціалістами з освітньої індустрії, і реально нам потрібно збиратися з вами, тому ми працюємо над цим. Тобто два апдейти, то що ми розширюємося для того, щоб робити більше вправ, і потім будемо робити більше офлайн-івентів, хочеться з вами зустрітися максимально швидко. Тому чекайте нас. Сподіваюсь, скоро побачимося. Що ти маєш на увазі під розширенням? То, що у нас нові люди приходять в Бубокод. Команда збільшується. Дуже дякую, що ви були з нами. Бажаю всім гарного дня і бажаю не боятись магії Java. Якщо якісь питання, пишіть на пошту.